Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «Тема дня». Сьогодні на Тернопільщині працівники обл та райавтодорів перекрили міжнародну трасу з вимогою виплатити їм заборговану за 5 місяців заробітну плату. Оскільки ніхто з керівництва до протестувальників не приїхав, люди вирушили до приміщення служби автомобільних доріг. Як все відбувалося, бачили мої колеги. Прошу відео до ефіру. Учасники акції упродовж години з 10 до 11 ходили з плакатами по пішохідному переходу, що біля Тернопільського аеропорту. Вони пропускали рейсові автобуси і автомобілі, в яких були малі діти. Була трішки інша домовленість з організаторами. Домовлялися про те, що час від часу буде проходити, по кілька автомобілів мітинги будуть пропускати. Але люди, як ви бачите, з настроями чуть іншими і насправді не пропускають нікого, окрім таких випадків, які є негайними. Тобто люди їдуть в лікарню, люди їдуть до дітей або з дітьми. Також транспортні засоби, які здійснюють перевезення пасажирів. За словами Петра Табаки, в акції взяли участь понад 150 осіб. Наші вимоги – заробітна плата і робота. Люди розраховуються, в філії просто скоро не буде кому працювати, залишається повністю без працівників. Звільняється, Щорткова, тепер написала, 17 чоловік. Це колосальна сума. Молоді люди не хочуть працювати. Це не працювати без грошей, це якийсь феодалізм чи рабовласництво. Не виплачують зарплати вже від червня місяця до сих пір. Ну, а тут де зима, треба за тепло платити, ну за що жити? Люди то скільки можна чекати? І то постійно так. У нас в сім'ї двоє дорожників, я і дружина. От зараз як я маю прожити, коли мені ще від червня місяця не відплачують зарплату, а за комунальні послуги, я живу в квартирі, мені треба платити газ, світло, воду, ви самі прекрасно то розумієте. Я не кажу, що треба купити ще хліб. В кожного є сім'ї, в кожного є діти. У нас відбулися недавно збори, профспілкові збори, і люди приходили, що немає з чим в школу йти, дітям нема за що купляти. У нас є такі, що в сім'ї двоє дорожників, і вони... І от виживіть. Керівники облавтодору, служби автомобільних доріг, представники влади до протестувальників не приїхали. За словами голови обласної ради профспілок Андрія Присяжного, ця акція була попереджувальною. Після акції, яка тривала годину, люди, які протестували, поїхали до будівлі обласної служби автомобільних доріг, щоб дізнатися, чому їм не виплачують зарплатню і коли будуть гроші. Заборгованість є за червень, липень, серпень. І вже на даний час вересень. Якщо порахувати без податків чистий збір – 10 мільйонів 500. Якщо з податками – буде це до 16 мільйонів. На даний час ДАК «Дороги України» і «Укравтодор» перерозподілює бюджету додаткового України, мають перенаправити заборгованість ДАКу «Дороги України» – це ті, що облавтодори – 480 мільйонів по всій Україні. Із них – Тернопільській області облавтодора. І пообіцяли, що до 15 листопада будуть всі статті з казначейських рахунків України поступати на службу по Україні, такі самі областях, і вони будуть віддавати борги по облавтодору на експлуатаційне утримання. На сьогоднішній момент ми можемо говорити про 5 мільйонів, які по суду посуджено. 5 мільйонів, які служба автомобільних доріг визнано судом боргу перед ДП «Облавтодор». Від початку року, скільки сплачено «Облавтодору» мільйонів, десь, по-моєму, 100 мільйонів сплачено гривень за виконання їхньої роботи. Заробітну плату працівникам «Облавтодору» виплачує апарат, виплачує «Облавтодор», де вони працюють. І з тих грошей, які вони отримують згідно актів виконаних робіт, вони отримують свою зарплату, кожна філія. Яка філія заробила, яка філія не... Але служба надає роботу облавтодору, так? Дає завдання на виконання. Так. А чому ви не даєте Гусятину? Ми від липня місця не працюємо ні з дня. Слухайте, та служба дає керівництву облавтодору. Як вони розподіляють між вами, я не знаю. Це не мої управлінські рішення.
Наталія Дем'яновська, начальник юридичного відділу «Тернопільоблавтодор», яка прийшла разом з учасниками протестної акції, пояснила. На сьогоднішній день це більше 10 мільйонів лише заробітної плати, заборгованість. На сьогоднішній день ми виконали роботи для основного замовника служби автомобільних доріг у Тернопільській області на суму близько 23 мільйонів гривень. Вони нам не приймають до оплати, мотивуючи тих, що в них відсутні бюджети на то фінансування. Ми звернулися в суд, щоб стягнути гроші в судовому порядку. Однак по облавтодору служба наймає адвокатів, які затягують судові процеси. Це актова зала облавтодору. Учасники протестної акції ще раз вислухали пояснення керівників облавтодору служби автомобільних доріг області. Звертаємося до нашої студії. Поруч зі мною Наталя Балагура, заступник голови профкому державного підприємства «Тернопільський облавтодор», та Андрій Присяжний, голова ради профспілок Тернопільської області. Доброго вечора, кажу вам. Доброго вечора. Отож, власне, перше запитання, чи були представники з усіх філій облавтодору, з всіх районів сьогодні на протесті, чи всі мають заборгованість по заробітній платі? В основному були всі філії, лише за винятком трьох філій. Можемо їх назвати? Це так, це Підгаєцький райвтодор, це Підволочиський райвтодор і Теребовлянський райвтодор. Ми працюємо наживо, якщо працівники цих філій зараз нас дивляться, і у вас є також запитання чи зауваження, телефонуйте, будемо раді почути вашу думку з цього приводу, чому не були на протесті і чи все у вас добре з заробітною платою. Але, можливо, є інформація про заробітну плату, там також заборгованість, чому тоді не всі прибули на пікет? Заборгованість велика в нас. У нас практично разом з податками заборгованість 16 мільйонів. Ну, ми чули різні цифри від служби автомобільних доріг, йшлося про 5 мільйонів, ми чули у сюжеті, тому що начебто не всі роботи ще прийняті. Тобто, як це має відбуватися весь процес того, що прийняли роботи і тоді можуть виплатити, правильно? Розумієте, що от облавтодор виконав роботи на 22 мільйони, як було озвучено нашим юристом. Але вони не оплачені, вони мотивують тим, що немає коштів. Що вони не мають коштів, щоб оплатити нам ці роботи. Ну, власне, які були ваші дії до перекриття дороги? Тому що здавалося б, що це вже досить суттєвий крок протесту. Звертаємося ми в різні інстанції. Це було перше звернення наше було в травні цього року. Це вже на той момент у нас була заборгованість. І саме основною вимогою було, в нас на той момент забрали діючий наш асфальтобетонний завод. Це забрали, тобто здали в оренду, так? Так, ну, фактично це було забрали, тому що ми зверталися, щоб його не віддавали, але на той час тодішній директор все-таки бачив велике бачення в тому, що це нам було вигідно за 38 тисяч в місяць орендна плата, це нерухоме майно. Ну, глядачам дамо роз'яснення, що мова йде про Дринівський асфальтобетонний завод. Дринів, так. Ну, у нас він один єдиний завод був у Тернопільській області. Він був дуже в хорошому стані. Він справді, попередній керівник зробив там, ну, він ремонт, відремонтував. Все було для цього зроблено, що був дуже хороший діючий завод. Ну, так сталося, що... Його спочатку вклали гроші, пам'ятаєте, було грочисте відкриття оновленого заводу. Всі туди приїжджали, стрічки розрізали, тішилися і раділи з того, що є сьогодні підприємство, яке забезпечить підприємства дорожньої галузі якісним асфальтобетоном. Так, я хочу знову ж таки внести ясність, чому ми говоримо про завод, якщо мова йде про заробітні плати, тому що навіть сьогодні на особистій зустрічі з першим заступником голови облдержадміністрації пан Іван Крисак сказав, що якщо б цей завод все-таки залишився в у вашій власності, так, то в принципі заробітків цього заводу було б достатньо, щоб покривати заробітну плату і, в принципі, таких проблем би не виникало. Але все-таки мова про сьогоднішній протест, мовою цифр, що маємо на сьогодні, і, в принципі, до кого варто апелювати, пане Андрій? Я хочу відразу розставити певні акценти. Ми сьогодні говоримо про облавтодор, службу автомобільних доріг Тернопільської області, відповідні структури і на рівні Києва, це є ДАК «Дороги України» і теж «Укравтодор», і є Міністерство інфраструктури. Все це є державні установи і організації. І дуже прикро, коли у державних установах от такі розбіжності.
Навпаки, мені здавалося, що державна установа до своєї дочірньої державної організації повинна ставитися з розумінням, і розбіжності би не повинно бути. Навіть в тих цифрах, за моїм переконанням, хто би який бюрократичний теніс не грав сьогодні на цьому полі, то незаперечний факт. Люди більше 4 місяців не отримують заробітну плату. Це є грубе порушення Конституції України, Кодексу законів про працю України, Закону про оплату праці, міжнародних конвенцій, які ратифікувала Україна. Це незаперечно. І коли сьогодні на зборах, ви пригадуєте, говорили керівники, бо їм треба пальне, їм треба ще якісь інші матеріали, бо без пального машина не поїде, якщо в бак не залити пального, то виявляється, якщо людині 4 місяці не платити заробітної плати, а це її практично єдине джерело доходу, то вона може працювати. Чим вона сьогодні харчується? Божим духом? Сьогодні в неї є сім'ї, є діти, яких треба відправляти в школу. Я взагалі дивуюся, як ці люди відправили своїх дітей 1 вересня в школу, які там витрати вони мали понести. Ми маємо перший телефонний дзвінок, давайте почуємо нашого глядача. Доброго вечора, кажу вам. Доброго вечора. Добрий вечір. Алло. Чути мене? Так, чути. Звертайтесь, будь ласка. От кажуть, жаліються люди, що не виплачують грошей, так? Алло. Так, продовжуйте, будь ласка, свою думку. Не виплачують грошей. Тоді нехай люди роблять так. Перш ніж приймати роботу, вони нехай беруть аванс. Половину за ту, ну, в рахунок виконаної роботи. Тоді буде порядок. Дякую вам, до побачення. Глядач глядач говорить про те, що коли, скажімо, замовник і підрядник укладають договір, то замовник мав би підряднику дати авансову суму в розмірі 30%. І така практика існує. Ну, на жаль, тут виявляється, у нас бюджетні кодекси, у нас якісь перепони, які не дозволяють цих речей робити. Ми потім почуємо і керівництво служби автомобільних доріг, і керівництво адміністрації, але я хочу повернутися до запитання. Ви листи надсилали в Міністерство інфраструктури. Ви кажете, зверталися до чиновників. Так. Які відповіді? Ми надіслали і факти в НАБУ. Нам відповіді відіслали. Все добре, все законно, все правильно зроблено. Все до міністра інфраструктури, до пана Новака. Міністр інфраструктури передав лист на Укравтодор. Укравтодор однозначно передав лист на ДАК. І вже ДАК нам написав лист розібратися. На даний момент у нас зараз проходить перевірка з ДАКу. Ну, чекаємо результатів до листопада місяця, вона відбувається. Розібратися. Конкретного відповіді нам не було. Тільки було так. Чи правильно ми розуміємо, що найбільший боржник перед вашим підприємством – це служба автомобільних доріг? Так. Тобто, єдиний боржник. За цей час, за рік, які роботи ви виконували ваше підприємство, якщо ми можемо так, ну хоча б чи в загальних цифрах, речах? Можу одне сказати. Я рядовий спеціаліст облавтодору, фінансовими даними, як такими, я не володію. Я можу сказати єдине, що ж... Роботи виконувалися? Роботи виконувалися. Ну, я, звичайно, порівняно з минулим роком, це було на значно менше, тому що появилося дуже багато конкурентів, дуже багато. І фактично роботи вже в нас... Ну, окрім конкурентів, які були вже давно на ринку цих робіт, появилися і нові організації. Я зараз не можу згадати їхні назви, які практично народилися з нуля. На мій погляд... Global Build Engineering, BMB Build. Звичайно. Коли сьогодні уряд заявив, що дає мільярдні кошти на ремонт і будівництво доріг, відразу з'явилися бажаючі до цих коштів присмоктатися. Починають формуватися на голому місці організації, юридичні особи, які не мають ні матеріальних засобів, ні техніки, ні нічого, але вони вже є учасниками процесу, виграють якимось дивом тендера, потім беруть ж в оренду в тих самих райавтодорів техніку, бо своєї немає, і виконують роботи. Давайте ми почуємо ще один телефонний дзвінок, якщо ви ще є на зв'язку. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Алло. Доброго вечора, ми вас чуємо, запитуйте.
Ну, напевно, зірвався телефонний дзвінок. Якщо у вас є можливість, зателефонуйте ще раз. Номер мобільного ви бачите в себе на екрані. А я хочу, щоб ми зараз почули першого заступника керівника служби автомобільних доріг. Власне, ми запрошували представників цієї структури до нас на ефір, але вони відмовились, натомість прокоментували. Маємо коментар, давайте почуємо. Ви ставите претензії і написали звернення до міністра, до голови Укравтодору, значить, до всіх, тільки не до тих, хто відповідає за вашу зарплату. Цей раз. Я хочу, щоб ви прекрасно зрозуміли одну просту істину. Є служба замовника і є підрядна організація, яка виконує роботи по замовленню служби після того, як заключений договір. Так? Щось не так я сказав. Є договір заключений з облавтодором на утримання автомобільних доріг державного значення 1230 кілометрів. Тобто в договорі написано, предмет договору, що підрядна організація несе повну відповідальність, там чітко написано, юрист в курсі, знає договір, на свій ризик виконувати всі роботи і утримувати мережу доріг, декларовану їм, в безпечному, верніше, забезпечити безпечний проїзд автомобільного транспорту. На ній. Що ви десь і стараєтеся робити? Перепрошую. Значить, я не пам'ятаю, який то, по-моєму, десь в числах 1 серпня в Укравтодорі на нараді голова Укравтодору сказав: шановні, це стосувалося ДАКу, тобто вашої вищестоящої організації, що серпень, вересень і жовтень грошей з державного бюджету на поточний дрібний ремонт і експлуатацію не буде. Є один вихід з положення – це кошти місцевого бюджету, тобто кошти, які були делеговані обласним адміністраціям на виконання поточного середнього і дрібного ремонту на місцевій мережі. Я повірте, дивуюся з того, що ні один підряд облавтодор не виграв. Я не знаю, в чим причина. Проводило тендер, проводило управління капітального будівництва. Більше вам скажу, виграли тендер така організація, як Global Building Engineering, який... Який удосужився виграти тендер і брати вас в рай в автодорі грейдера, ваших людей і каток, і виконувати роботи? Я, повірте мені, наприклад, я не знаю, про що говорити. Про вас облавтодор, який неспроможний навіть подати нормальні документи. Розказали ситуацію, яка склалася на даний час. Значить, хлопці, ви всі мудрі люди, пропонуйте, що ви пропонуєте робити. Значить, став з-під гайців начальник райавтодору, Ранчук, ви його всі прекрасно знаєте, і сказав, от в мене є пропозиція. Яка пропозиція? Я пропоную всіх, і хочу, щоб ви мене підтримали, щоб перейти всім райавтодорам на прямі договірні відносини з замовником. Службою автомобільних доріг. Що то означає? Що, наприклад, є в районі державна дорога, райавтодор заключає прямий договір служби автомобільних доріг, ми даємо завдання вже не облавтодору, а райавтодору. Він виконав робіт на півмільйона, чи на 200, чи на 300, чи на 2 мільйони, значить, роботу приїхала, технагляд роботу прийняв, заактували, підписали з усіх сторін і заплатили райавтодору напряму гроші. Я хочу, щоб ми тоді не коментували, а вже для паритету почули заступника голови обласної державної адміністрації, адже пан Хімій зазначив, що немає грошей і немає можливості вам ремонтувати дороги державного значення. Так. Я правильно зрозуміла так цей коментар? І, в принципі, є 3,5 тисяч кілометрів доріг, які обслуговує зараз на балансі обласної державної адміністрації, і вони би за рекомендацією пана Хімія мали би давати вам роботу, таким чином була б заробітна плата, все було б добре. Давайте тоді почуємо іншу сторону. Прошу йти до ефіру. На сьогоднішній день їм служба автомобільних доріг заборгувала кошти, не приймається частина робіт, які вони виконували в силу різних причин, не можу стверджувати, чому не приймається, але не приймається. Ну, а є порядка 12 мільйонів, де вони насправді заборгували, мали б їм заплатити вже кілька місяців назад, але немає цих коштів по тій статті, і служба автомобільних доріг не здійснює проплати. В результаті
ми маємо сьогоднішню ситуацію надзвичайно складну, яка склалася з маленьких недопрацювань від початку року і до сьогоднішнього дня. І в результаті сьогодні люди вийшли на вулицю. Чому немає цих коштів по цій статті? Чому немає? Я думаю, то запитання до «Укравтодору», до верху, чому немає. Мабуть, десь є якісь прорахунки, хоча я вважаю, що служба автомобільних доріг в Тернопільській області, вона зобов'язана була вишукати ці кошти, заплатити облавтодору і не допускати до соціального такого напруги в колективі. Вони брали участь і в тендерах, але у них в результаті перевірки документації виявилося, що у них є заборгованість в податковій, є бюджети, бо заборгованість, а закон по тендерних закупівлях забороняє бути учасником, якщо в тебе є борги перед державою. І вони були зняті з участі, таким чином не були учасниками по місцевих дорогах. Ну, сьогодні до керівника Шашкіна Володимира Анатолійовича питання ще, скажімо так, радикально ставити питання неможливо, не можна. Чому? Він другий місяць працює. Як я вже сказав, що ці недоліки накопичилися на протязі року. Звичайно, що це державне підприємство. Держава, мабуть, мала би переглянути підхід до таких управлінь, до таких дорожніх організацій і допомогти з оснащенням новітньою технікою. Ну і, звичайно, щоб вони були конкурентні на ринку послуг. Вона не може їм робити якісь спеціальні умови, тому що сьогодні всі в рівних умовах, сьогодні ринкові стосунки ми маємо. Але, звичайно, що для того, щоб вони були насправді рівні серед рівних, то їм треба допомогти, щоб вони купили цю техніку. І я думаю, що там є хороші, гарні спеціалісти, є досвід, мають великі роботи. Вони будували дороги, ремонтували десятки років на теренах області. Просто наявність гарної техніки, вони були б сучасними, хорошими конкурентами багатьом сьогоднішнім новітнім структурам. Ми сьогодні підготовили листа. Голова сьогодні підпише на «Укравтодор». Ми будемо перераховувати всі ці недоліки і будемо просити втручання і, скажімо, ну, інакше просто виходу не бачимо. У нас в місцевому бюджеті таких коштів немає. Тільки держава, якщо порахує за потрібне. В противному випадку таку структуру, як «Облавтодор», потрібно або розпускати і, скажімо, на це місце хай заходять вже приватні структури, ну або підтримувати і хай працюють теж люди в цій структурі. Мені підказують, що у нас такий є телефонний дзвінок. Якщо ви ще на зв'язку, доброго вечора, алло. Алло. Доброго вечора. Ну, на жаль, нас не чують або ми не чуємо. Якщо маєте нагоду, дзвоніть ще раз. Ну, власне, ми почули отаких дві думки. Наскільки я зрозуміла, що спікери перекидали відповідальність один на одного, але, в принципі, кінцевий відповідальний, напевно, «Укравтодор», тому що вони мали би заплатити службі автомобільних доріг, які мали би гроші повернути вам, ви би погасили всі рахунки і могли б йти на тендер і брати участь в ремонті доріг місцевого значення. Це правильно, я зрозуміла. Тоді в цьому випадку до кого йти, кого просити? І згідно з цією наради, яка сьогодні відбувалася, що говорили спікери і до якого рішення ви дійшли? Ще раз звертаю увагу, ви звернули увагу на те, що це виключно керівники державних установ і організацій, які не можуть знайти рішення цього питання, цієї проблеми. І коли ми сьогодні запитували представників служби автомобільних доріг, яким чином ви розрахуєтеся за виконання роботи з облавтодором, коли нам з Києва дадуть гроші? Добренько, коли вам дадуть гроші? В перші числа листопада. А ми можемо прискорити цей процес? Давайте дійдемо до цього
Новака чи до іншого посадовця, який Косинський. Чи Косинський, який має цю проблему розв'язати. І давайте ми його попросимо чи примусимо, щоб він оперативніше цю процедуру провів. Я, до речі, хочу запитати, 13 вересня минулого місяця на Тернопільщині був Славомір Новак. До того і після того в нас часто буває пан прем'єр. Чому ви не апелювали до них? Чому такі акції не організовували тоді, коли були відповідальні люди? Бо здавалось би, сьогодні перекрили дорогу міжнародного значення, було багато водіїв, які поспішали, так, а тоді були саме люди ті, до яких варто було апелювати. Ви знаєте, мабуть, що це наше опущення. Не скористалися цією нагодою і, можливо, жили тими надіями, які перспективи, обіцянками, які давали. Давайте спробуємо ще прийняти дзвінок, якщо нам вдасться. Доброго вечора. Алло. Алло. Так, будь ласка, запитуйте. Добре. У мене не настільки, як запитання, у мене така коротка ремарка, коментар про звернення головного генерального служби автомобілів. Ми вас майже не чуємо. Він цю вину, яка виникла по дочірньому підприємству Тернопільського облавтодору, керівництво цього дочірнього. Але він забув сказати, знаєш що, від червня місяця по вересень місяць він входив в керівний склад дочірнього підприємства Тернопільський облавтодор. Тобто ситуація, яка сталася по цьому підприємству, можна станеться сказати, що є вина і цього і цієї посадової особи. Я думаю, що, напевно, наші глядачі почули, тому що інший звук був в ефірі, ніж в студії. І якщо я лише почула, що це було не запитання, а ремарка, якщо це була ремарка і наші глядачі почули, то мені дуже приємно, але, на жаль, ми не можемо дати відповідь, бо у нас був дуже поганий зв'язок. Я хочу вас запитати щодо конкурентності, тому що багато хто говорив з спікерів про те, що у вас немає достатньої техніки, що, можливо, і фахівці розбіглися, тому що раніше кількість працівників була більшою. До речі, на сьогодні яка кількість працівників? Сьогодні 570 чоловік, можливо, і на сьогоднішній день ще менше, тому що кожного дня люди зміняються. Тобто, чи розумієте ви, чи можете бути ви конкурентними на ринку, бо говорять всі про ринкові умови, так? І, можливо, справді теза про те, що, я боюся цього слова, так, приватизувати, взяти в оренду, розпустити, але вона звучала. Тобто, як так. Ви до цього ставитеся, як ставляться працівники, чи обговорюють те, що ми всі підемо до приватних структур, можливо, розформувати? Ні, все-таки в нас, я можу сказати думку колективу, ми намагаємося отримати облавтодор. Я думаю, що питання в тому, звичайно, що нам погасять заборгованість і ми тоді будемо мати можливість брати участь в тендерах. І ми все-таки зможемо втримати. Тому що з поступленням коштів, коли ми будемо брати участь в тендері, коли ми будемо виконувати роботи, в нас появляться кошти, і звичайно, що буде це оновлюватися техніка. Це бачення наших керівників, принаймні наших керівників. Буде можливість зберегти техніку, буде можливість зберегти область. Ми бачимо явний приклад сусідів наших, Хмельницька область. Чомусь може існувати і облавтодор, може існувати і служба. Значить, питання в чому? Питання, щоб пан Андрій підсумував, які рішення прийняли і що буде, якщо до 1 листопада не закриють заробітну плату? По-перше, ми домовилися, що проведемо проміжну зустріч з головою обласної державної адміністрації. Сьогодні голова Степан Барна зв'язався зі мною в телефонному режимі. Сподіваюся, що в понеділок ми зустрінемося, оскільки голова адміністрації несе відповідальність за все, що відбувається на території області, якою він керує. Якщо 1 листопада заробітна плата не буде виплачена, знову зберуться люди 2 листопада, і яке рішення вони приймуть, на це рішення ми будемо працювати. Обласна рада профспілок надасть їм юридичну, методичну, практичну допомогу в організації акцій, які би мали привести до позитивного результату. Але сподіваюся, що ми врешті-решт достукаємося до сумління, розуміння, до серця, до душі тих чиновників, від яких залежить розв'язання цієї проблеми. Хай би вони були сьогодні, вийшли, побачили оцих простих людей з районів, сіл. Як правило, ці люди живуть у селах. Добре, що вони ще живуть з якогось свого города. Це люди,
яким треба ще дякувати за те, що за таку заробітну плату, працюючи всього-навсього 2-3 дні у тиждень, в режимі скороченого робочого тижня. Що за 3 дні можна заробити? І навіть цих коштів не отримати? Ну, вибачте, це є великий-великий гріх. Власне, нагадую, що ми сьогодні говорили про те, що більше 500 людей райвтодорів вже 5 місяців майже не отримують заробітну плату. Як з'ясувалося, чому? Тому що заборговує служба автомобільних доріг в області. Ми, власне, запрошуємо і запрошували представників служби автомобільних доріг в області до нас на ефір, так само, як і чиновників облдержадміністрації. І відповідні запити надсилаємо також Міністерству інфраструктури та Славоміру Новаку, виконуючому обов'язків Укравтодору України. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.